Українські правозахисники продовжують боротьбу за права кримчан. Вони не згідні, що всю відповідальність за порушення людських прав несе лише Російська Федерація. Наша держава також через певні способи впливає і не завжди так добре, як нам би того хотілося, на ситуацію з правами кримчан. Ряд нормативно-правових актів, які були прийняті українською владою, необґрунтовано звужують та обмежують права кримчан, створюють бар'єри і обмежують простір для реалізації прав та свобод. Частина таких постанов, кажуть правозахисники, була прийнята ще минулого року. А в 2016-му їх просто ніхто так і не переглянув, тим паче не скасував. Особливо гостро щодо окупованого Криму постає питання свободи пересування та права власності. Ні, цією постановою 1035 фактично люди позбавлені гарантованого законами України і Європейською конвенцією з прав людини права на евакуацію свого майна з території Криму. Пояснюють, все нажите майно, побутову техніку, меблі, посуд. Кримчани, які виїжджали з окупованої території, просто мали лишати на призволяще та приїздити до України з пустими руками. І їм ніхто не збирався відшкодовувати втрачене. Фактично мені поставили вимогу, що я повинна переїжджати без нічого і не маю можливості облаштовувати свій бут, тобто повинна витрачати зайві кошти замість того, щоб взяти ці речі, які я вже маю вдома. Терпець людям все ж урвався, і вони звернулися до суду. Було підтримано позов декількох переселенців, яким було відмовлено на пунктах пропуску в Криму в евакуації свого майна. Декілька днів тому адвокатом Юлією Лісовою було виграно судову справу. Та крім проблеми з перевезенням майна, кримчани обмежень наразі і в інших правах. Зокрема, Нацбанк надав їм статус нерезидентів, що спричинило проблеми у користуванні банківськими послугами. Цю постанову також оскаржують у суді, однак поки що безуспішно. Другий рік справа перебуває лише на етапі розгляду. Окремим питанням постає і обмеження на в'їзд до Криму іноземців. Для цього вони мають отримати спецдозвіл. Та його дають далеко не кожному. Так, серед закритого списку категорій іноземних громадян немає адвокатів, кінодокументалістів чи дослідників. Україна тих добросовісних іноземних громадян, хто хоче зробити все відповідно до українського законодавства, невиправдано обмежує і створює їм бюрократичні різні перепони, а в той же час всі інші, хто не поважає законів України, собі вільно літають з території Російської Федерації. Та за словами правозахисників, є ряд і позитивних змін, якими так чи інакше намагаються допомогти кримчанам. Головна проблема таких законодавчих суперечностей, переконані експерти, у невизначеній позиції щодо Криму нашої держави. Адже потрібно зрештою вибрати, яким шляхом йти далі – суворої блокади чи допомоги людям.